Давайте трохи міжнародних новин. Російські слідчі з'ясували причину вибуху поблизу школи в Ростові-на-Дону. На їхню думку, інцидент стався через побутовий конфлікт. Зловмисник посварився з постраждалим, тож виготовив саморобну бомбу, замаскувавши її під ліхтарик. Нагадаю, 6 квітня сторож школи виявив пакети з ліхтариком. Коли відкрив його, вибухівка здетонувала. Чоловікові відірвало кисть однієї руки і три пальці на іншій. Зараз він у лікарні, а зловмисника затримали.